Вітаю підписників каналу «Юкрейн Футбол», болівальників футболу та найбайдужих до цього виду спорту. Зараз у вас є можливість перенестись на короткий час на стадіон «Авангард» у місті Зміїв Харківської області, де через декілька хвилин розпочнеться матч чемпіонату України з футболу серед жіночих команд, в якому «Житло-Буд-1» зустрінеться з командою «Восход» «Стара Маячка». В повному обсязі матч ви можете побачити на YouTube-каналі футбольного клубу «Житло-Буд-1». Гарного всім перегляду!